До 2036 року Київ може отримати 5 мільярдів франків від Женеви для відбудови нашої держави. Про це повідомив у телеграмі український прем'єр-міністр Денис Шмигаль після зустрічі із керівником Федерального департаменту закордонних справ Швейцарії Ігнаціо Касіосом. За словами очільника уряду, вперше закладено фундамент для повоєнного відновлення України. А наступного року до нас прибуде делегація швейцарських підприємств, що відкриє нові можливості для інвестицій. Нагадаю, Денис Шмигаль перебуває на конференції з питань протимінної діяльності, що проходить у Лозанні. Ну і так, на продовження тем з кримінальним і корупційним підтекстом маємо інформацію. Ось керівник Хмельницької обласної прокуратури Олексій Олійник підтвердив наявність інвалідності, але заперечив інформацію журналіста Юрія Бутусова про те, що отримав її незаконним шляхом. Олійник стверджує, що має проблеми зі здоров'ям, відколи у 2005 році отримав травму на робочому місці, цитую, вивчаючи матеріали кримінального провадження. Групу інвалідності, як вказує керівник прокуратури, він отримав у 2017 році, тобто задовго до призначення на посаду. При цьому у своїй заяві пан Олійник не підтвердив і не спростував інформацію щодо того, чи є подружжя Олійників інвалідами другої групи і чи вони оформлені завдяки зв'язку з Тетяною Крупою, яка, як відомо, є підозрюваною у корупційній справі, зрештою, Хмельницької обласної медико-соціально-експертної комісії і депутаткою облради від партії «Слуги народу». Нагадаю, пан Бутусов, мається ж на увазі журналіст, стверджує, що загалом 49 прокурорів Хмельницької області отримали інвалідність завдяки схемі Крупи.